журилася, молилася, підливала. На острішку в'ють голуби, вона їх мовляла. Не гудіть, голубчики, на побитій хаті. Не будіть, мою дочку, у тій своїй кімнаті. Бо я знаю, коли маю донечку будити. Не плач, серце буковино. Що ж мусиш робити, коли така вже доля твоя на сім світі? Батько помер, неньку вбили, а сироті діти розібрали, добрі люди, нібито за своє. Одну торчин, другу москаль, тебе, серце моє, буковина, на аркані повів німець з Відня в свою глуху Німеччину. Головонько бідна, ти й запродав ляшкам панкам у другу неволю. Буковина, серце моє, лишенько з тобою. Шумить, летить наш черемош кровавий у море, а могили берегами чорніють, як гори. Кого ляхи замучили, кого утопили, а хто не ждав, поки в степі сам скочив у хвилю.